Ні, ще кілька хвилин нас залишилося, щоб до нас приєдналися наші з вами колеги. Шановні учасники нашого онлайн-заходу, вітаю вас від імені Дніпропетровського регіонального відділення Асоціації міст України. Ми починаємо наш онлайн-практикум із застосування законодавства на тему «Проблемні питання організації архівної справи та діловодства в територіальних громадах». Це наш черговий практичний онлайн-семінар і застосування законодавства, яке ми з вами постійно проводимо в рамках проєкту «Пульс». Сьогодні нашими спікерами будуть Олена Легастаєва, директор Державного архіву Дніпропетровської області, Ольга Шумейка, начальник відділу організації та координації архівної справи Державного архіву Дніпропетровської області, Оксана Пласка, начальник архівного відділу Дніпропетровської райдержадміністрації, та Світлана Півняк, начальник Покровського архівного відділу Синельниківської райдержадміністрації. Ви всі до початку заходу отримали програму нашого онлайн-практикуму і ознайомилися з тими методичними матеріалами, які були вам завчасно підготовлені за даною тематикою. Технічні моменти проведення нашого заходу. Будь ласка, якщо під час проведення нашого семінару у вас будуть виникати питання до спікерів, у нас є чат. В чаті ви пишете, від якої громади питання та безпосередньо саме питання. Якщо воно не потребує розгорнутої відповіді, одразу спікери будуть вам надавати відповіді на ваше питання. Якщо вони потребують в тому числі більш розгорнутої відповіді та надання вам певних нормативно-правових актів, то після закінчення нашого заходу будуть підготовлені відповідні відповіді та документи за вашими запитаннями та надіслані вам окремо на електронні пошти. Як правило, ми практикуємо такий порядок, що всім громадам, які приймали участь у заході, ми надсилаємо всі відповіді на питання, які були поставлені під час нашого онлайн-заходу, незважаючи від якої громади це питання було надіслано. Таким чином, щоб у вас була всебічна інформація з актуальних та проблемних питань, які виникають не лише у вашій громаді, а і в інших громадах, і, можливо, ці питання вони будуть потребувати вашої уваги у
наступних періодах вашої діяльності. Тому ми починаємо нашу роботу, і я прошу до слова Олену Олександрівну Легостаєву, ВО директора Державного архіву Дніпропетровської області. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Мене добре чути? Так, дуже добре чути. Державні архіви області, як орган управління архівною справою та діловодства на відповідних територіях, не тільки контролюють стан дотримання архівного законодавства, а й надають науково-методичну допомогу архівним, експертним, діловодним службам, державним органам, органам місцевого самоврядування, установам, підприємствам, організаціям. З цією метою ми організовуємо курси підвищення кваліфікації, семінари, наради. Сьогодні у наших спеціалістів є можливість звернутися до більш широкої аудиторії та провести навчання з проблемних питань архівної справи та діловодства територіальних громад. Хочу подякувати керівництву регіонального відділення Асоціації міст України за співробітництво та увагу до архівних питань і побажати всім плідної праці, успіхів та здоров'я. Дякую за увагу. Також дякуємо вам за теплі слова. Починаємо наш практичний онлайн-захід. І я прошу до слова першого нашого спікера Ольгу Шумейка, яка нам надасть розгорнуті відповіді на проблемні питання та їх шляхи вирішення щодо організації архівної справи в територіальній громаді. Будь ласка, вас до слова. Вітаю всіх присутніх. І розпочну також із такого, моя розповідь буде більше науково-популярною, тому що дивлячись на склад наших слухачів сьогодні, ми бачимо, що тут є наші професіонали вже архівної справи, і є початківці, які тільки включаються до цієї роботи в об'єднаних територіальних громадах. Тому наші роз'яснення будуть стосуватися в основному початківців. Наші професіонали, ми побачили в їхніх питаннях рівень їхнього, їхній рівень уже архівної обізнаності. Вони вміють розпоряджатися документами на паперовій основі. Вони знають, як їх упорядковувати, як передавати їх до Державного архіву області. Всі ці етапи вони вже пройшли, вони в цьому професіонали. І ми бачимо в їхніх питаннях, що вони б хотіли знати вже глибокі більше питання. Наприклад, організацію електронного документу обігу, матеріальне забезпечення архівної установи. А вони б більше хотіли знати, як утворюються ціни на архівні послуги, щоб вони вже були приведені до порядку. Дійсно, це вже питання глибокі, це питання професіоналів. Але наш сьогоднішній семінар присвячений більше діловодству, діловодству з документами на паперовій основі. Тому що зараз ми тільки вступаємо в цифровий етап документації. І тому ось до такої розповіді приготуйтеся. І, можливо, і професіонали знають для себе щось нове, а можливо, просто закріплять, повторять вже відоме їм. Наш захід спрямований в першу чергу на першопочатківців, на тих, хто лише починає свій шлях у діловодстві, а також намагається підвищити свій професійний рівень. Розпочну з того, що наша професія діловода, архівіста, вона є надзвичайно важливою. Адже, якщо згадати історію розвитку архівної справи, то хто був от нашими першопочатківцями? Ми пам'ятаємо з історії нашого великого діяча в цій справі, Нестора Літописця. Він сам же був, він сам же і складав документи, він сам же і архівував їх. І саме через його повість временних літ до нас дійшли відомості про ще ті далекі-далекі часи початку 11 століття, початку становлення Київської Русі. Далі це були діячі релігійні, це були представники монастирів, церков. Вони також вели діловодство
І через них дійшли історичні відомості зараз до нас. Далі ми знаємо, от на території Катеринославщини відомим істориком і початківцем архівної справи став Дмитро Яворницький. Саме він, от він історик за професією, і тому саме от з історичного погляду важлива наша от діловодна посада. Тому що ми завжди фіксуємо і стараємося упорядкувати і донести до наступних поколінь документи, які збираються в діловодстві нашому, сучасному, минулому. От навіть зараз, в період карантину, коли Дніпропетровщина знаходиться в помаранчевій зоні і місто Дніпро, але наш читальний зал не припиняє роботу, навіть за списком записуються люди, слухачі і дослідники, які хочуть дослідити якісь моменти історії нашої давньої. І в цей час людей цікавлять не лише, от нам здавалося, до архівістів ідуть в основному за вирішенням якихось своїх особистих проблем. Виділення земельної ділянки, вивчення свого родоводу, там здача в експлуатацію будівлі. Так, це все насущні питання для кожного з нас. Але і в цей час напружений до архівів звертаються люди з різними питаннями. Там, хто були соратниками Дмитра Яворницького, як вони проводили свою діяльність на території Катеринославської губернії, про діяльність інженера Сікорського і його соратників також, про діяльність нашої міської Катеринославської думи, повітів, земств. От зараз ми з вами живемо також на зламі часів, коли змінився адміністративний устрій нашої області. І те, що раніше було земствами, те, що раніше було уїздами, повітами, зараз уже у нас інший територіальний розподіл. І це теж історична подія. І зараз ми, діловоди, архівісти, стаємо на передньому краї цієї роботи по документуванню подій. Адже дослідники приходять в архів і досліджують діяльність вашу. От ви є органами місцевого самоврядування. У вашій діяльності утворюються документи, які зберігаються довічно. Це документи Національного архівного фонду. Те, що зараз таким скромним словом НАФ називається. Але це документи, що зберігаються постійно. І якраз в першу чергу у вашій діяльності утворюються документи НАФ, документи Національного архівного фонду. Це рішення ваших міських, сільських, селищних рад, протоколи зборів, там постійно і непостійно діючих депутатських комісій. Це все документи НАФ. Ми, ну всі користувачі можуть дізнатися з них про ваше планування, про вашу звітність, про напрямки вашої роботи, як забезпечується у вас там екологічний стан, охорона здоров'я, освіта. Все це увійде в історію. Зараз ми якраз на першому плані цієї боротьби, щоб всі події, задокументовані у ваших міських, селищних, сільських радах, увійшли до історії, бо за ними обов'язково прийдуть і звернуться дослідники. Так не буває. Документи не лежать самі по собі. Вони завжди потрібні людям. Отже, в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що в діловодстві громад утворюються документи Національного архівного фонду. І також ми повинні знати, коли, в який термін, як ці документи потрібно скласти, упорядкувати, передати далі на зберігання, на постійне зберігання, бо у вас вони зберігаються тимчасово. Ви їх лише збираєте та упорядковуєте, а далі їхня доля вже нагляд державний за ним. Це документи державного значення. Національний архівний фонд взагалі
становить собою культурну та історичну цінність для всього українського народу. Адже саме за ними пишеться історія нашого краю, України і всього світу. Ви зараз причетні до цієї справи. Я чому так наголошую на цьому? Ви от у своїх питаннях там і пишете, за залишковим принципом архіви фінансуються, утримуються, на них в останню чергу звертають увагу. І знаєте, це вже, мабуть, із спокон віків чомусь так ведеться. Ми знаємо і видатних українських письменників, які розпочинали свою діяльність саме з діловодства. Це і Котляревський, і Сковорода, і Нечуй Левицький, і Гоголь. Вони займалися також цими справами. І їхні персонажі, от коли ми згадаємо, вони в основному такі гумористичні. Той же нещасний Акакій Акакійович Башмачкін, він займався діловодством, і от в такому він приниженому стані був. Далі герої Чехова, вони теж там чиновники, вони теж такі маленькі люди. Але зараз саме через їхню працю ми вивчаємо історію повітів, земств, Катеринославської губернії та інші. Ось за таким принципом ми зараз піднімаємо престиж нашої професії, нашої посади діловода. Ну і для цього кожен діловод повинен знати, що на ньому лежить така місія державна, яка регламентується правилами. Тому що документи, вони потребують порядку, чіткості, організації. І для цього складені спеціальні нормативні акти. Законодавство під це підведено. І сьогодні ми якраз торкаємося сторінок цього законодавства завдяки тій же самій презентації, яка була відправлена вам для ознайомлення. І цю презентацію вже робив Укрдержархів – це наша найвища установа в області архівної справи та діловодства в Україні. Державна архівна служба України. Вона є законодавцем і впроваджувачем основних нормативно-правових документів в нашу роботу. Сьогодні ми також торкнемося якихось сторінок цієї презентації, найбільш знакових для вашої роботи саме. Тому що презентація широка, вона охоплює багато питань реорганізації органів місцевого самоврядування. Ми сьогодні розповідаємо про діяльність діловодну та архівну діяльність саме органів місцевого самоврядування. Отже, як вона буде листатися? Так. Отже, в ієрархії наших архівних установ по Україні ми бачимо, що звертається увага на архівні відділи райдержадміністрацій, на архівні відділи міських рад обласного значення, на трудові архіви, на районні трудові архіви, на архівні підрозділи та архіви у складі сільських, селищних, міських районних рад та їх виконкомів. Бачимо, що важливим є те, що архівний відділ є архівною установою, юридичною особою публічного права. Архівний підрозділ є структурною частиною сільської, селищної, міської ради та її виконавчих органів, інших юридичних осіб, установ, організацій, підприємств, що функціонують у межах адміністративно-територіальної одиниці. Значить, тут для всіх повинно бути зрозумілим те, що розподіляються функції між архівним відділом райдержадміністрації, між трудовим архівом та у вас, саме у вас, в вашому органі місцевого самоврядування повинен бути створений маленький відомчий архів, яким займаєтеся ви, діловоди і архівісти, по органу місцевого самоврядування. Не архівний відділ міської ради, не архівний відділ райдержадміністрації впорядковує у вас там все,
А ви самі ведете свій відомчий архів. Це ті документи, що створюються у вашій повсякденній діяльності. Ви, діловоди і відповідальні за архів, в першу чергу, отам на своєму робочому місці, відповідаєте за впорядкування власних ваших, вироблених у вашій діяльності документів. Ви є відомчим архівом. Ви там все це складаєте, підшиваєте і лише потім передаєте своєму ж архівістові, який у вас же в органі місцевого самоврядування відповідає за упорядкування цих документів і їх подальшу передачу до архівного відділу міської ради або до архівного відділу райдержадміністрації. Ніяк от не можуть подекуди второпати, що розділяються архівні функції, розділяються. Не один лише архівний відділ райдержадміністрації там вершить всі діловодні процеси. Не один лише архівний відділ міської ради вершить всі процеси. Ні, у них завдання більше. Вони вже можуть довічно зберігати документи Національного архівного фонду. Хоча, звичайно, передбачається, що ці документи мають передаватися до обласного архіву. Зараз у всіх проблема в площах, в забезпеченості площами, тому що документи потребують свого чіткого, акуратного розміщення на стелажах, на полицях, їхнього зберігання. І отже, і в архівних відділах міських рад подекуди бракує цих місць. І у нас в обласному архіві також бракує цих місць, щоб ми могли постійно робити кругооберт цих документів і приймати їх від архівних відділів міських рад або райдержадміністрації. Тому першою ланкою, яка стоїть на вашому шляху до отримання методичної допомоги, консультацій, є архівний відділ міської ради або архівний відділ райдержадміністрації. Вони ваші там найперші помічники, методисти. І вони ж у вас повинні врешті-решт прийняти ваші документи, які ви упорядкуєте там на місці, і потім передасте до вищого органу, який є в архівній справі, це до архівного відділу міської ради або райдержадміністрації. Отже, у вашій діяльності трудові архіви. Трудові архіви це теж один із видів архівної установи, конче необхідний, терміново необхідний для суспільства, тому що архіви розділяють. Один зберігає документи НАФ, Національного архівного фонду, які зберігаються довічно, а трудовий архів зберігає документи, які належать жителям, мешканцям громади вашої. Вони якраз найперше виконують їхні потреби, соціальні потреби, тому що трудовий архів зберігає трудові документи, які потрібні людям для підтвердження стажу їхньої роботи, розміру заробітної плати, там, прийому, звільнення, переведення, а також інші документи, важливі є дуже документи для наших громадян. От трудовий архів, треба його відрізняти від інших, він зберігає якраз документи з кадрових питань, особового складу. І ці трудові архіви також у системі органу місцевого самоврядування створюються. Отже, згідно з законом України про місцеве самоврядування в Україні, кожен орган місцевого самоврядування повинен створити свій відомчий архів, який займається поточним діловодством і його упорядкуванням, а також має створити трудовий архів, для того, щоб там зберігалися соціально значущі документи для мешканців вашої громади. І ніяк часто буває, що ніяк не можуть розподілити функції між цими архівами, а вони різні.
Один діловод займається поточним діловодством, а в трудовому архіві діловод займається тим, щоб приймати документи ліквідованих підприємств і використовувати їх для інтересів і потреб громадян своєї громади територіальної. Отже, створюємо архівний підрозділ, який займається поточним діловодством органу місцевого самоврядування. Це не трудовий архів. І це не архівний відділ міської ради. Це ваш відомчий архів. Так, далі. Далі. Так, стоп. На цьому слайді, якщо ви їх бачите, я сподіваюся, ми можемо ознайомитися. Ось із чим. Архівні підрозділи, в дужках архіви, створюються органом місцевого самоврядування або підприємством установою відповідно до статті 31 Закону України про Національний архівний фонд. Орган місцевого самоврядування у процесі діяльності передає документи поточного діловодства до своїх архівних підрозділів. Строки тимчасового зберігання архівних документів в архівних підрозділах органу місцевого самоврядування визначаються відповідно до законодавства. Для того, щоб створити архівний підрозділ, треба керуватися положенням, типовим положенням про архівний підрозділ органу місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації. Він виданий у 2012 році, зі змінами це типове положення вийшло. Отже, у вас може бути організована служба діловодства, або призначений діловод, у якого в посадовій інструкції повинно бути розписано, за що ж він відповідає. І от якщо у вас немає служби діловодства, то ви берете типове положення про архівний підрозділ і в посадову інструкцію свого діловода вписуєте, що його основними функціями є приймання від структурних підрозділів вашого органу місцевого самоврядування, а це у вас може бути там юридичний підрозділ, канцелярія у вас може, там відповідальний за надання публічної інформації, відповідальність за кадрову роботу, бухгалтерія, інші у вас можуть бути структурні підрозділи. Так от, цей діловод у його посадовій інструкції, він якраз відповідає за приймання від структурних підрозділів архівні документи з різними видами матеріальних носів інформації. Що він веде контроль разом із службою діловодства за станом зберігання та правильністю оформлення документів у структурних підрозділах організації, що він бере участь у складанні та погодженні зведеної номенклатури справ організації, перевіряння відповідності формування документів у справи згідно із цією затвердженою номенклатурою. Він веде державний облік документів НАФ та щорічне подання відомостей про їх кількість за формою встановленою. Він проводить попередню експертизу цінності документів, що знаходяться на зберіганні. Він проводить складання та подання на розгляд експертної комісії проекти описів справ постійного зберігання, тривалого понад 10 років, справ з особового складу, актів про вилучення для знищення документів, не внесених до Національного архівного фонду, та інші пункти. Я просто вам їх зачитую для того, щоб ви зрозуміли, у посадовій інструкції діловода повинні бути прописані ці функції. Якщо у вас немає спеціально виділеного для цього служби з діловодства, буває і таке, у крупних організаціях, в крупних органах місцевого самоврядування створюються служби діловодства та архівного зберігання документів. Далі у своїй діяльності ви керуєтеся типовим положенням про експертну комісію. У кожної юридичної особи, яка
є в вашому органі місцевого самоврядування, повинна бути експертна комісія, яка переглядає якраз вона виокремлює документи Національного архівного фонду від інших документів. Вона створює, схвалює описи на ці документи Національного архівного фонду для того, щоб далі ці описи затвердив і розглянула експертна комісія архівного відділу райдержадміністрації чи міської ради, а потім вони ж передаються до обласного архіву ці описи. Бачите, яка послідовність, яке важливе значення надається документам архіву, що вони проходять ось таку багатоступеневу перевірку. Документи мають бути в ідеальному порядку, тому що це державні документи. Таке ж саме ставлення ми маємо демонструвати і до документів, які потрібні для задоволення соціальних потреб наших громадян. Так само ми складаємо на них на описи на документи з кадрових питань особового складу. Так само ретельно вони перевіряються багатоступенево і доходять і до нас, до обласного архіву. Ми ще також їх перевіряємо та затверджуємо. Тобто архівна справа, вона в наш час не має собі рівних. Ми про неї згадуємо от просто як пересічні громадяни. Ми згадуємо про документи тоді, коли чогось не знаходжу, чогось не вистачає, чогось десь загубилися, якісь відомості мені потрібні. А де вони? А вони в архіві. І тому в документах повинен бути ідеальний порядок. Значить, для того, щоб знати, якими документами керуватися у своїй діяльності, от у цій презентації посилання зроблені на ці документи, на типове положення про експертну комісію, коли воно вийшло в 2013 році. Тому просто в інтернеті ви набираєте ці назви, типове положення про архівний підрозділ органу місцевого самоврядування. От просто в інтернеті набиваєте їх, або типове положення про експертну комісію органу місцевого самоврядування. І там ви якраз прочитаєте, як потрібно створити цю експертну комісію, хто входить до її складу, чим вона займається, які її функції. Це повинно бути створене у вас в органі місцевого самоврядування. Без цього архівна справа ніяк у вас на високому рівні відбуватися не зможе. Отже, я своїм виступом хочу якраз метою його є ось така популяризаторська роль і роз'яснювальна роль значимості нашої. І саме в цей період адміністративно-територіального поділу, коли карта Дніпропетровщини вже виглядає по-іншому, коли ми закриваємо ті фонди, що були раніше в сільських радах, бо зараз вони вже припинили своє існування, а влилися до об'єднаних територіальних громад. І тому це історична подія. Ми розпочинаємо нові фонди, фонди об'єднаних територіальних громад. Це важлива місія, і я хочу, націлюю вас на те, що байдужими до цього моменту ми, як діловоди і архівісти, не можемо бути. Дякую за увагу. Я закінчую свій виступ. Звука нету. Вона виступає, то нету звука. Я прошу вибачення, трохи був збій технічний. Ще раз повторюю, що ми вам надіслали до початку нашого заходу ці методичні матеріали, і всі питання, про які наголосив наш спікер, вони там більш подробно викладені, і можете самостійно ознайомитися. І вже більш конкретно задати питання, яке турбує саме вас в вашій діяльності. Я надаю слово нашому наступному спікеру Оксані Плоска з питань діловодства в архівному підрозділі територіальної громади. Прошу вас до слова. Дякую, добрий день.
Я ще раз повторюся, що сільські, селищні, міські ради, сформовані територіальних громад, після виборів формують свої виконавчі органи, у структурі яких передбачені служби діловодства або штатна одиниця діловода в загальному відділі та архівні підрозділи, або призначають особу відповідальну за архів. Першочергове завдання – це розроблення та погодження номенклатури справ. Без номенклатури нікуди не дінешся. Номенклатура справ призначена для встановлення єдиного порядку формування справ незалежно від форми носія інформації, забезпечення їх обліку, оперативного пошуку документів за їх змістом, видом і визнання строків зберігання справ. В номенклатуру справ входять справи постійного строку зберігання, тимчасового строку зберігання, це до 10 років включно, та тривалого строку зберігання понад 10 років. Облік документів, що зберігається в архівному підрозділі, ведеться за основними та допоміжними обліковими документами. Склад і форми основних облікових документів є обов'язковими для архівного підрозділу кожної юридичної особи. До основних облікових документів належать книги надходження та вибуття документів, списки фондів, справи фондів, описи справ, реєстри описів, анотовані переліки унікальних документів Національного архівного фонду за наявністю. До допоміжних облікових документів належать аркуші фонду, картки і книги обліку документів. Також картки, книги обліку з кадрових питань особового складу, книга обліку вилучених знищень, книга обліку документів, переданих до інших архівів, тощо. Облікові документи повинні зберігатися у робочій кімнаті керівника архіву, внутрішнього архіву, відомчого архіву, або відповідальної особи за цей архів в сейфу або металевій шафі, який повинен опламбовуватися, опечатуватися. Краще так. Облікові, ну, користувачам, вибачте, користування обліковими документами здійснюється у самому приміщенні архівного підрозділу в присутності його керівника або відповідальної особи за архів. Обліку підлягають усі документи, що зберігаються в архівному підрозділі, у тому числі і неописані документи. На кожен фонд, що зберігається в архівному підрозділі, заводиться справа фонду. До справи фонду включаються усі документи, що відображають історію фондоутворювача та історію його архівного фонду. Історична довідка, методичні розробки та науково-технічне опрацювання, систематизація, створення облікового і довідкового апарату. Для централізованого державного обліку документів складається паспорт архіву. Він складається кожного року. Паспорт призначений для сумарного обліку справ постійного зберігання, тимчасового зберігання, справ з кадрових питань, що зберігається в архівному підрозділі.
підрозділу. Ці справи передаються до архівного підрозділу через кожні 2 роки, які завершилися в діловодстві самих структурних підрозділів. Після того передаються в структурний архівний підрозділ. Паспорт, я ще раз наголошу, що він складається щорічно у 2 примірниках, один з яких надсилається відповідній архівній установі, архівному відділу райдержадміністрації або архівному відділу міської ради. Не пізніше 1 грудня звітного року. Другий примірник залишається на місцях. До паспорту архіву складається також пояснювальна записка, в якій відображається організаційно-правові статуси, зазначаються причини змін показників порівняно з іншим роком. Також відображаються зміни у назві самої структури, тобто юридичному органу, в органах місцевого самоврядування. Ця записка підписується керівником архівного підрозділу. Дуже важливо зберігати всі облікові документи в одному архівному підрозділу, щоб була відповідальна особа, щоб документи не знаходились по всім структурним підрозділам. Це надасть збереження документів і подальше упорядкування та передавання їх на постійне зберігання, а також з кадрових питань в разі ліквідації до трудових архівів. Дуже обов'язково це ведення книги видавання справ з архіва сховища, так як в книзі зазначено, хто взяв документи, які документи, зазначається фонд, опис, справа, крайні дати, підписується в книзі отримання цих документів та повернення їх в архівний підрозділ. Ну, у мене все. Дякую за увагу. Дякую вам за вашу відповідь. Шановні учасники семінару, я нагадую вам, що якщо у вас є таке більш конкретне питання, яке пов'язане з діяльністю архівного підрозділу саме у вашій громаді, у вас є зараз можливість в чаті написати своє питання, і спікери за відповідну тематику вам нададуть одразу відповідь. Але якщо вона буде потребувати більш розширеного роз'яснення, то це буде вам надано вже в письмовому вигляді. Дуже вам дякую за вашу доповідь і запрошую висвітлити питання щодо проведення експертизи цінності документів та їх упорядкування нашого наступного спікера Світлану Півняк. Прошу її підключитися до нас. Доброго дня, учасники, ви мене чуєте? Так, ми вас дуже чуємо гарно, вітаємо вас і просимо вас до слова. Я б хотіла сказати, що цей семінар-практикум дуже важливий для всіх органів місцевого самоврядування з питань архівної справи і діловодства. Ми постійно працюємо, державні архіви і архіви міських рад з відомчими архівами підприємств, установ, організацій, які знаходяться на території районів або міста. Як казала вже Ольга Володимирівна, для того, щоб зберегти всі документи, щоб вони були всі упорядковані, щоб люди могли брати соціально-правового характеру, довідки майнові і так далі, нам треба знати, які саме документи треба відбирати на зберігання. Для того, щоб провести
такий відбір документів, для цього проводиться експертиза цінності документів. Експертиза цінності документів – це визначення культурної чи практичної цінності документів через їх всебічне вивчення з метою внесення до документів Національного архівного фонду або вилучення з нього. Також встановлення строків зберігання документів, що не підлягають внесенню до Національного архівного фонду, грошової оцінки документів НАФ та віднесення їх до унікальних і особливо цінних. Експертиза цінності проводиться відповідно експертними комісіями, які повинні бути, як вже говорилися, у кожній юридичній особі, незалежно від форми власності, здійснюється експертиза цінності. Також колега тільки що говорила, що створюється номенклатура справ, тобто це весь перелік документів, які заводяться у кожній сільській, селищній або міській раді. От відповідно до того, коли ми вже будемо бачити, які документи ведуться в органі місцевого самоврядування, відповідно до переліку типових документів, до галузевих переліків, ми можемо встановити цінність документів і термін зберігання їх. От у нас в переліках є термін зберігання постійно. Це документи відносяться до Національного архівного фонду тимчасового до 10 років включно і тривалого терміну зберігання більше 10 років. Я б хотіла більше зупинитися на експертизі цінності документів при сільських і селищних рад. От у нас, наприклад, на території колишнього, скажімо так, Покровського району утворилися три територіальні громади. Одна селищна і дві сільських. Раніше, коли в нас було 11 сільських рад, діловодством займалися секретарі у сільських радах. Спеціально діловодів не було. Зараз, коли вже об'єднання громад відбулося і вони укрупнилися, із 11 стало 3, то тепер збільшується штатна чисельність, збільшуються діловодні служби, з'являються архівні підрозділи, як окремі структурні підрозділи. І тепер те, що робив секретар сільської ради, покладаються обов'язки по веденню діловодства і архівної справи на діловодів і на архіваріусів. Про це виписано в їхніх посадових інструкціях, і вони відповідно до положення про відомчий архів, положення про експертну комісію, разом з нами, з державними архівами, ми надаємо їм всебічну, методичну та практичну допомогу у проведенні експертизи цінності документів. Ну і потім вже вирішуємо, чи є там такі документи, чи нема. Включаємо їх до списку свого, номер один, називається джерел комплектування Державного архіву, і потім приймаємо на державне зберігання документи постійного зберігання. Що б я хотіла ще сказати з приводу, може, трудових архівів? Значить, у нас трудові архіви створені при кожній сільській і селищній раді. Їх у нас зараз 3. Але ті колишні трудові архіви, які були до об'єднання створені при сільських радах, там утворилися старостинські округи. Документи трудових архівів зберігаються на місцях у старостинських округах. Там є відповідальні особи, називаються архіваріуси, які здійснюють виконання довідок по трудовому архіву і зберігання цих документів. Яким чином це відбувається? Із центральної територіальної громади, скажімо так, кожного тижня, раз на тиждень по своїх старостинських округах виїжджає центр надання адміністративних послуг, спеціальний працівник, спеціаліст, який приймає
запити громадян з різних питань, не тільки по трудових архівах, і з земельних питань, інших соціальних питань, приймаючи заяви. Потім ці всі заяви реєструються у ЦНАПі, і вже із цього центру надання адміністративних послуг роздаються по старостинських округах, якщо це треба передати туди на місце для того, щоб виконати якусь довідку. Потім старостинські округи отримують ці запити, виконують їх. Наприклад, трудовий архів про заробітну плату видає довідку колишнього якогось там працівника, якогось колгоспу. Після цього трудовий архів надсилає або староста присилає у центр територіальної громади, там їх ці довідки підписують, ставлять печатку, реєструють і повертають у старостинський округ. Людині тоді назначають, коли прийти за зробленою довідкою, і громадянин отримує відповідь на своє запитання. Отаким чином, отакий процес відбувається прийому громадян, щоб люди не їздили із далеких сіл у центр, а до них приїжджають працівники ЦНАПів, приймають заяви і потім повертають назад ці документи, виконані документи, і люди на місці, де вони проживають, отримують відповіді на свої запитання. Може, ще які такі, це так дуже коротко, може, ще які питання? Так, дякую вам за вашу доповідь. В нас з'являються питання в нашому чаті. Я дуже прошу наших спікерів дуже уважно зараз слухати і вирішити, хто з вас надасть вже відповідь. Так, нам надійшло питання від Червоногригорівської територіальної громади. Наступне. Дія органів місцевого самоврядування в разі непередання трудового архіву ліквідованого підприємства, що розташоване на території територіальної громади. Може відповісти і обласний архів? Ну, як ми бачимо? Є? Як ми бачимо вихід із такої ситуації? Ми бачимо, що це питання Червоногригорівської ОТГ, у яких трудовий архів утворився буквально ось недавно, у грудні 2020 року. І ну, тут треба розуміти, яке це ліквідоване підприємство, що воно вже давно ліквідоване. І давно вже ліквідатор там десь зник. Це одне питання. Тут тільки в судовому порядку ви можете його знайти і вирішити, як передати його документи до трудового архіву вашої громади. Але якщо цей ліквідатор зараз дійсний, ви його знаєте, то значить, ну який у вас може бути вихід? Люди, які працювали на цьому підприємстві, вони ж їм треба також підключатися, щоб роз'яснити ну, йому чи там вимагати від нього, щоб він забезпечив задоволення їхніх інтересів і врешті здав документи в трудовий архів, тому що це соціально значущі документи. От люди можуть на нього вплинути, а якщо вже такого впливу немає, значить у судовому порядку з ним потрібно розбиратися. Дякую за відповідь. Я бачила, що наш ще один спікер Світлана Півняк хотіла доповнити. Так, я вас прошу до слова. Ну, дивіться, згідно з чинним законодавством, зараз юридичну особу може закрити державний реєстратор при наявності архівної довідки про те, що документи передані або на державне зберігання, якщо це документи Національного архівного фонду, і з трудового архіву, якщо це організація не списку номер один, вони передають документи по кадрах і заробітній платі. Те, що зберігається 75 років. От трудовий архів видає таку довідку, і тоді аж державний реєстратор може закрити юридичну особу. Без цієї довідки ні один державний реєстратор не закриє жодну юридичну особу.
Це так, щоб усі розуміли. По-друге, це в ідеалі, якщо ліквідаційна комісія і голова ліквідаційної комісії сам керівник цієї організації. Але у нас бувають випадки банкрутства, де призначаються арбітражні керуючі, і тут з ними дуже велика проблема, бо вони можуть змінюватися постійно. Суд господарський призначає одного арбітражного керуючого, потім через деякий час іншого, і дуже важко їх знайти. І в результаті виявляється, що документи просто кинуті. Ніхто цю юридичну особу не закриває. Люди в результаті не можуть отримати довідку про заробітну плату, про стаж, не можуть оформити якісь там пенсії або соціальні ще якісь забезпечення. У нас, наприклад, було таке питання дуже давно, те, що от Ольга Володимирівна казала, що є такі організації, які ще до створення трудових архівів, ще такого ніколи не було в житті, скажімо так. Просто от у нас був цегельний завод, просто кинуті документи і все. В результаті ми, як виїхали на місце, подивилися, просто валяються документи, нікому не потрібні. Ми роздивилися і побачили, що це заробітна плата працівників, а це, ви розумієте, льготні пенсії, такі пільгові, скажімо так. Було вирішено створити комісію, і на експертній комісії прийняли рішення всі ці документи забрати в трудовий архів Покровської селищної ради, оскільки цей завод знаходився на території Покровської селищної ради. От ці документи були звідтіля вилучені, забрані, упорядковані і прийняті на зберігання до трудового архіву. Частково документи були втрачені. В результаті люди на сьогоднішній день не за всі роки можуть отримати довідку про заробітну плату або про стаж. Відповідно, не можуть піти на пільгову пенсію і так далі. Може, така пропозиція у мене є, щоб оці арбітражні керуючі, ну от вони не несуть ніяку відповідальність за те, що от назначив їх суд, вони рік там побули, щось зробили, щось не зробили, кинули це все діло і пішли далі. Суд назначає іншого. Арбітражні керуючі – це приватні підприємці. Вони просто на цьому заробляють кошти. Але коли вони узнають, яку треба зробити колосальну роботу по збереженню документів, трудових документів, то всі вони дуже часто кудись зникають. Мені особисто доводилося їздити, вишукувати оцих арбітражних керуючих, видзвонювати. Дуже тяжко з ними наладити контакт. Вони просто не відповідають. А якось на них вплинути, ну поки що, це хіба що подзвонити, я не знаю, до підприємництва, там, де хто їх назначає, цих арбітражних керуючих, і якось піднімати питання, чи про зняття ліцензії з таких арбітражних керуючих, які не виконують свої прямі обов'язки. Ну от таке питання є. От ми виходили з цієї ситуації так, якщо підприємство ліквідоване, а документи не передані ніким. Дякую вам дуже за відповідь. Шановні спікери, до нас також ще кілька питань надійшло від наших громад. По-перше, є таке питання. Будь ласка, розкажіть, яким чином повинна відбуватися передача документів реорганізованих райдержадміністрацій до архівів територіальних громад, яким способом і яким нормативно-правовими актами потрібно керуватися при цьому. Як всім відомо, в нас пройшла реформа децентралізації, і у минулому році в нас залишилося лише 7 районів, і ті реорганізовані райдержадміністрації, які потрапили під ці новації, вони повинні передати документи до архівів територіальних громад. І тому виникає дуже багато питань у
як міських та сільських і селищних рад, яким чином цей процес повинен відбуватися. Прошу визначитися, хто надасть відповідь. Ну, ми як обласний архів також бачимо цю проблему. І це питання намагався роз'яснити Укрдержархів. Документи НАФ залишаються на місці, тому що на місцях колишньої дислокації райдержадміністрації залишаються їхні архівні відділи. Вони приймають документи Національного архівного фонду до ліквідації райдержадміністрації, до моменту цього. Далі вже документи Національного архівного фонду починає комплектуватися архівний відділ укрупненої райдержадміністрації. Питання постало якраз, хто прийматиме документи з кадрових питань особового складу ліквідованих райдержадміністрацій. І тут різні шляхи вирішення ми бачимо. Дехто передали ці документи ліквідованих підприємств до правонаступника, правонаступник узяв на себе такі зобов'язання і зберігає їх. Але це поодинокі випадки. В основному кадрові документи залишаються на місцях і передаються в трудові архіви об'єднаних територіальних громад, на території яких знаходилася ліквідована райдержадміністрація. Укрдержархів у своїх роз'ясненнях, якраз от у цьому методичних рекомендаціях, на які ми сьогодні посилалися і яку презентацію ми вам показували, це якраз презентація методичних рекомендацій, частина перша. Там є зауваження, що правонаступник може укладати договір із органом місцевого самоврядування, згідно з яким залишати, домовлятися про те, що документи з кадрових питань, як соціально значущі, для тих мешканців, що залишилися жити на тій же території, де вони мешкали до цього, щоб ці кадрові документи залишилися, були передані, вірніше, до трудового архіву органу місцевого самоврядування. Чому це питання таке принципове? Тому що воно на законодавчому рівні, в закон про Національний архівний фонд, не внесено ще ці зміни. Але, як роз'яснює Укрдержархів, він дає шанс, Укрдержархів дає такий шанс на заключення договору між правонаступником, до якого по закону повинні перейти ці документи з кадрових питань, та керівництво органу місцевого самоврядування про те, щоб документи залишилися на місці дислокації колишньої райдержадміністрації. В інтересах людей, щоб вони не їздили і не шукали кадрові документи свої до нового адміністративного центру району. Такий варіант допустимий. І тут лише справа принципу самих архівістів, що вони, от закон іще не дозволяє, а є лише методичні рекомендації Укрдержархіву. Ну, більшість трудових архівів області, і не лише нашої області, а й усієї України, ми також чуємо і знаємо відомості, новини про стан архівної справи по Україні. Більшість трудових архівів саме так залишили на місці документи з кадрових питань, прийняли їх до себе згідно з угодою між правонаступником та органом місцевого самоврядування. Ми бачимо, що орган місцевого самоврядування ухвалює рішення про те, щоб передати документи, правонаступниками яких вони є, до трудового архіву органу місцевого самоврядування. Приймають таке рішення і разом із органом місцевого самоврядування
дружно вирішують це питання в інтересах громадян. Ось так зараз із цим справи. Дякую вам дуже за відповідь. Кілька громад нас просять, щоб ми торкнулися питання порядку визначення вартості послуг та надання платних послуг архівними підрозділами міських, селищних, сільських рад. Я розумію, що це потребує більш розгорнутої відповіді, але там якісь основні акценти, проблемні питання, які, як правило, частіше виникають у громад, будь ласка, надайте відповідь. Дякую. Також обласний архів має таку інформацію, що Державною архівною службою України вже тривалий час розробляється методика ціноутворення на архівні послуги. Ця методика викликає питання в Міністерстві фінансів, в Міністерстві юстиції України. Її не так просто затвердити і ввести в дію. Тому ми знаємо, що питання надання платних послуг дуже важливе для наших архівних установ. Ці платні послуги надають їм можливість канцтовари придбати, на якісь свої найнасущніші потреби витрачати зароблені кошти. Однак, доки такий фінансовий документ, документ, який торкається фінансових витрат. Це важливий документ. Тому ми чекаємо на те, що у 2021 році, можливо, ця методика ціноутворення буде затверджена. І обласний архів також зацікавлений у цьому, тому що і ми маємо такі ж самі проблеми. Але без затвердженої методики ціноутворення ми зробити не зможемо нічого. Нам залишається лише чекати її затвердження і введення в дію. Дякую вам дуже за відповідь. Шановні наші спікери, як ви знаєте, що членами Асоціації міст України є не лише міста, а й сільські, селищні громади. І після проведення реформи децентралізації у зв'язку з тим, що в нас є громади, які об'єдналися або приєдналися, і виникає дуже багато питань саме щодо організації роботи архівних підрозділів саме у сільських, селищних рад. Одним з таких найбільш частіше питань, які задають наші сільські, селищні громади, це стосується безпосередньо таких питань, як яким чином розробити інструкцію з діловодства у селищній раді, як зберігати документи з кадрових питань і яким чином формувати номенклатуру справ селищної ради. Я також розумію, що ці питання, вони потребують більш розгорнутої відповіді. На більшість з них можна знайти відповіді у методичних рекомендаціях, які ми вам надіслали. Але якщо за можливістю з тими питаннями з цього напряму, так, які турбують наші громади, з практичної точки зору, підкажіть їм, на що більше звернути увагу, щоб вони якісно організували архівну справу у своїй громаді і не порушували чинне нормативне законодавство. Дякую. Номенклатури справ органу місцевого самоврядування, то Український науково-дослідний інститут архівознавства, діловодства розробив примірну номенклатуру справ сільської, селищної ради об'єднаної територіальної громади. Можна скористатися також на сайті цього науково-дослідного інституту. Є розділ «Нормативна база», і в цьому розділі є ця примірна номенклатура справ. Треба брати її за основу і складати свою. Ми читали питання, що розширилися повноваження
органів місцевого самоврядування. Так от і внесіть туди розділи, які у вас розширилися. Візьміть за основу ці, що є. От я роздрукувала, взяла із сайту Науково-дослідного інституту цю номенклатуру справ. Роздрукувала, щоб ви бачили, що вона є. Зайдіть туди, візьміть її за основу, внесіть туди ті структурні підрозділи, які у вас з розширеними повноваженнями утворилися, і їхню документацію, яка виробляється у їхньому діловодстві, туди внесіть. От і все, основа є. Номенклатура справ готова, розроблена. Вносьте туди свої розширені повноваження. Далі, інструкція з діловодства. Вона також не придумується. Вона береться. Типова інструкція з діловодства у міністерства, центральних органах виконавчої влади. Береться за основу. Вона вийшла у 2018 році. Також її шукаєте в інтернеті. Берете її за основу і розробляєте свою індивідуальну інструкцію з діловодства. Там нічого страшного немає. Уже написано, уже створено цю інструкцію. Ви тільки виберіть те, що вас може стосуватися, вашої роботи, і зробіть свою інструкцію з діловодства. Затвердіть її у себе наказом. Ну і ще також вашим посібником. Тут він так само, як і інструкція з діловодства. В ньому все-все-все діловодство розписане. І в презентації звертається увага на цей посібник, який називається «Правила організації діловодства та архівного зберігання документів». Тут вам і про експертну комісію, і про архівний підрозділ, і про інструкцію з діловодства, і про те, як описи складаються, і номенклатура. Все є у цьому посібнику. Знайдіть його також в інтернеті, візьміть його за основу. Це ваш найперший посібник, ваша настольна книга, без якої ви не обійдетеся. Далі, для того, щоб скласти номенклатуру справ, користуйтеся переліком типових документів, які створюються в діяльності всіх і підприємств, і органів місцевого самоврядування, і державних органів. Берете за основу цей перелік. Він також, скільки, який термін зберігання документів. Ви побачите в ньому і з позначкою «постійне», і там 75 років, 45 років, 10 років, 5 років ЕПК, 3 роки, 1 рік. Для всіх документів у цьому переліку розроблено свій термін зберігання. Користуйтеся цими посібниками. Їх усі не перескажеш у семінарському занятті. Треба і самоосвітою займатися також. Брати їх, консультуватися із фахівцями архівного відділу вашої міської ради або архівного відділу райдержадміністрації, якщо вам не зрозуміло буде. Ось в цьому немає зараз проблеми, тому що всі основоположні документи вже розроблені. Їх треба брати і у себе впроваджувати. Дякую вам дуже за відповідь. І останні питання. Кілька громад запитують більш конкретне питання, за який період потрібно здавати документи до НАФ? І торкніться, будь ласка, опису, який потрібно готувати перед здачею справ до НАФ. Дякую. Питання я попрошу відповісти Півняк Світлану Миколаївну. Будь ласка. Ну, відповідно до правил роботи, документи постійного зберігання передаються через 5 років після завершення їх у діловодстві. Документи приймаються відповідно до описів справ на кожний розділ опису. От, наприклад, по 15-й рік включно можна вже передавати документи на державне зберігання. Робиться опис справ постійного зберігання. В опис вносяться усі документи постійного зберігання, які визначені у номенклатурі справ з терміном зберігання постійно.
Описи подаються, спочатку розглядаються на експертній комісії у сільській або селищній міській раді, потім передаються на експертну комісію архівного відділу райдержадміністрації або міської ради. Далі, в свою чергу, ці описи йдуть на засідання експертно-перевірної комісії Державного архіву області. І вже звідти, коли документи схвалені і погоджені описи, ми повертаємо ці описи в організації в сільській ради. Керівник сільської ради затверджує, ставить підпис, печатку, дату. І потім уже по акту прийому передачі сільські і селищні ради передають документи на державне зберігання. Це те, що стосується документів постійного зберігання, якщо було таке питання. Так, дякую вам за відповідь. Також ще повертаємося до наших питань, які ставлять нам сільські громади. Девладівська сільська громада запитує, немає розробленої типової номенклатури справ для територіальних громад з урахуванням розширених повноважень. Питання, чи її дійсно немає, чи підкажіть громаді, де її знайти? Вже на це питання, цього питання ми вже торкнулися, що треба взяти за основу типову номенклатуру справ 2017 року, вона розроблена, я ж от її показувала, як я її роздрукувала, на сайті Українського науково-дослідного інституту архівної справи та діловодства. Треба знайти цю примірну номенклатуру справ, вставити туди свої розширені повноваження, враховуючи документи, які утворюються в діяльності ваших розширених якихось там органів, і зробити свою індивідуальну номенклатуру справ. Можна ще? Так, і погодити її з експертною комісією архівного відділу міської ради чи архівного відділу райдержадміністрації. Так, прошу. Я ще пару слов добавлю. Дивіться, кожна сільська або селищна рада має свою структуру, чітко виписану. Там є назви відділів. От в цю номенклатуру справ вносити оці всі відділи назви. І кожен відділ повинен підготувати перелік тих документів, які ведуться по їхніх направленнях. Із оцих усіх структурних підрозділів беруться оці всі номенклатури справ і робиться одна зведена номенклатура справ. Ольга Володимирівна правильно сказала, що є вже готова номенклатура справ, підготовлена Києвом. Можна її брати за основу. Просто у вас розділи в номенклатурі будуть називатися відповідно до вашого, до вашої структури. У кожній сільській раді вони, ну, трохи відрізняються один від одного, але суть, принцип, назва структурного підрозділу, ну, схожі. І от їх вносить в номенклатуру справ, робить зведену номенклатуру справ. Але це не може зробити один архіваріус або діловод. Цим повинні займатися спеціалісти по кожній по своєму напрямку. Бухгалтерія своє розписує, землевпорядники своє, канцелярія чи діловодство своє, кадри своє, ну і так далі. Центр надання адміністративних послуг, там свої документи, військовий облік, свої документи. Тобто по направленню роботи, по структурі, кожний відділ бере і робить свою номенклатуру. Потім із оцих усіх маленьких номенклатур робиться одна зведена номенклатура справ сільської ради, як юридичної особи. Дякую вам за відповідь. І останнє наше питання. Повертаємося до трудових архівів. В нас запитують, якщо в територіальній громаді немає трудового архіву як окремого структурного підрозділу, документи трудового архіву знаходяться у секторі архівної роботи. Має право сектор приймати документи ліквідованих підприємств? Справа в тому, що це функції
керівництва органу місцевого самоврядування. Якщо там не створено трудовий архів, а є лише сектор архівної роботи. І от обласний архів зараз повинен надати таку відповідь, чи має він право сектор приймати документи ліквідованих підприємств. Раз у вас в органі місцевого самоврядування не створили трудовий архів, так от обставини змушують приймати документи ліквідованих підприємств. А хто їх іще прийме? Утворіть, будь ласка, юридично обґрунтовану установу архівну, трудовий архів. Це справа самого керівництва вашого органу місцевого самоврядування. Тут по-іншому обласний архів не зможе розпорядитися. Ану приймайте, ану не приймайте. Ні. Значить, так ви дбаєте про інтереси громадян, які живуть на вашій території, якщо у вас не утворено трудовий архів. Ось так, це все питання до керівництва органу місцевого самоврядування. Дякую вам за відповідь. Я бачу, що хочуть ваші колеги додати. Так, прошу до слова Оксана Плоска. Я хочу додати, що по закону про місцеве самоврядування України, стаття 38 пункт 10, органи місцевого самоврядування зобов'язані приймати документи ліквідованих підприємств. Це по-перше. По-друге, потрібно створити трудовий архів. Якщо мало документів в органі місцевого самоврядування, в територіальній громаді, зробіть його об'єднати. Бо, по-перше, довідки вони будуть видавати. А довідки ліквідованим підприємствам, які будуть передавати документи на зберігання, вони надати не зможуть без юридичної особи. Тому потрібно створювати юридичну особу трудовий архів. Дякую. У мене іншого немає. Так, дякую. Я бачила, що Світлана хотіла додати теж з цього питання. Я приєднуюсь до колеги. Згідно з законом про місцеве самоврядування в Україні, там чітко виписано у власних повноваженнях виконавчих комітетів сільських селищних рад створення трудових архівів. Це виписано в законодавстві. Це по-перше. Це власні повноваження, тобто трудові архіви створюються органами місцевого самоврядування і утримуються за кошти з місцевого бюджету. Друге питання – є положення про трудовий архів типове, і там визначено, що трудовий архів має бути юридичною особою. Але реалії життя такі, що на юридичну особу, може, немає такої кількості документів, щоб створити, і набирати штати – це не менше 3 чоловік повинно бути. У нас, наприклад, немає юридичних осіб трудових архівів. От трудові архіви, є положення про трудовий архів затверджене, є призначена відповідальна особа за видачу довідок по трудовому архіву і прийом документів, але це не юридична особа. От і таке постає питання, я думаю, що це треба піднімати питання перед законодавцем, якось виписувати таку функцію, може якось окремо, щоб надавати трудовому архіву якісь повноваження, щоб був, наприклад, у трудового архіва свій бланк, може печатка, але ж без юридичної особи ми розуміємо, що це не зовсім правильно, але якщо маленька сільська рада і створювати трудовий архів, якщо вони видають за рік, наприклад, там 50 довідок, то сенсу створювати юридичну особу трудового архіву немає. Я вважаю, що треба виписувати законодавчо, на законодавчому рівні таке питання. Це в ідеалі, коли трудовий архів, це для об'єднаних, наприклад, коли об'єдналися всі сільські ради і створили трудовий архів, так, районні трудові архіви, так. Але якщо це по сільських і селищних радах,
трудові архіви, то тут ніде не виписано, щоб вони, ну, можна було, їх то можна створити, але ну, це просто не зовсім реально і недоцільно створювати як юридичну особу. От у нас, наприклад, і я ще раз повторююся, у нас трудові архіви створені при сільських і селищних радах, є затверджене положення, відповідальна особа видає довідки і приймає документи ліквідованих організацій. Видають довідки на бланку виконавчого комітету сільської або селищної ради і ставлять свою гербову печатку. Підписує керівник і виконавець трудового архіву. Трудовий архів. Так, дякую вам за розширену відповідь. Шановні колеги, ми закінчуємо наш сьогодні захід. Ще раз нагадую, що ви всі отримали відповідні методичні рекомендації, з якими ви можете у більш зручний для вас час ознайомитися. Ви знаєте, що наше Дніпропетровське регіональне відділення Асоціації міст України завжди для вас відкрите і будь-який час буде надавати консультаційну та методичну допомогу, в тому числі у питаннях щодо застосування нормативно-правових актів у організації архівної справи та діловодства. Дякуємо нашим колегам з Дніпропетровського обласного архіву і від архівних відділів наших райдержадміністрацій за їх участь, за те, що вони присвятили свій час і надали нам такі змістовні відповіді на питання, які хвилюють наші громади. Знаємо, що наші підрозділи Державного архіву Дніпропетровської області, вони завжди відкриті для будь-яких громад, вони завжди раді допомогти і багато часу приділяють в тому числі такій просвітницькій діяльності для того, щоб у вас не було проблем у вашій діяльності. Ми з вами розуміємо, що є питання, які неможливо, скажімо так, зараз вирішити, бо немає відповідних нормативно-правових актів, вони або розробляються на даний час, або проходять якісь експертні висновки. І тому ми розуміємо, що не всі питання можна розв'язати під час проведення таких наших заходів, але найбільш болючі і, скажімо так, практичні шляхи вирішення питань, з якими, як правило, стикаються всі громади, це можливо вирішити. І тому ми будемо продовжувати і надалі проводити відповідні семінари для того, щоб ви мали змогу отримати відповідь на ваші поточні практичні питання, які виникають у вас під час вашої діяльності. Дякуємо всім вам за вашу участь. Нагадую, що ми маємо таку практику Дніпропетровського регіонального відділення Асоціації міст України, що ми залишаємо наш чат ще працюючим 10 хвилин, тобто зараз 11:24 до 11:35 він буде працювати. Якщо у вас виникне потреба задати ще якісь питання, ми вам це зробимо вже у письмовому вигляді. У вас є зараз час поміркувати і його сформулювати. Все, дякую вам ще раз за участь. До нових зустрічей у ефірах. Дякую.